У будинку батька Христини спеціалісти публічного акціонерного товариства «Запоріжжя Обленерго» сьогодні відновлювали електропостачання. В домі повністю зруйнований другий поверх та пошкоджено перший. Христина каже, її батько Олег під час ракетного обстрілу був у дворі, а діти разом із мамою спали всередині. Прилетіла, ну, можна, я не знаю, говорити, ракета, прямо на кришу дому і попала. В дом, ну, начал гореть полностью второй этаж, и он был здесь, его отбросило. Ему сделали 3 операции, осколки вытащили, рука обгорела сильно. Ну, надеемся, что скоро выпишут. Осталось кухни немножко, да, посуда такое осталось немножко. И в шкафу несколько вещей такое в родительских, ну, в основном папины, мамины нет, мамина все сгорело. Нині родину прихистили родичі. Христина каже, жити вже у будинку неможливо. Він не підлягає відновленню. Будете на відшкодування подавати? Так, да, папа вже зареєструвався в Дії, на ньому оформлений дом. Я думаю, що, ну, государство нам поможе. Нам допомоги багато. Хтось з депутатів приїжджали, допомагали. Тобто і до сих пор вони не відмовляються. Говорять, без проблем, дзвоніть в будь-яке час, ми приїдемо. Красний Крест нам теж видав сертифікати на їду, ну, з сільпо. Вот. Ну і так от приїжджають теж. Машини, техніку поприганяли. Власниця одного із пошкоджених приватних будинків Олена Хорольська каже, коли російська ракета влучила у приватний сектор, була на роботі. Про ситуацію із будинком їй розповіла донька. За словами Олени, в приміщенні на той час була донька і онук. Оце тут диван, це тут спав мій онук. І це на нього стеля впала. На дивані валялося каміння. Оце. Так що він залишився живий, це щасливий випадок просто. А він і ваша донька самостійно виходили в будинку чи допомагала ДСНС? Самі виходили. Двері винесло. Вибухової хвилі повиносило двері, вікна, все повиносило. Вчора відновили світло, воду, а газ, да, вчора от заглушку поставили, бо тут все було пошкоджене, тут же всі труби порепані були. Наслідки ракетного обстрілу у приватному секторі ліквідовують спеціалісти різних комунальних служб міста. Зокрема, розбирають завали спеціалісти аварійно-рятувальної служби Запоріжжя. Допомагають їм у цьому волонтери. Ми вже другий день допомагаємо людям розібрати завали. Ой, люди лишилися без останнього, без життя, без житла, без нічого. У нас група волонтерська. Ми волонтерською діяльністю займаємося вже з початку війни, дізналися, що сюди потрібні люди, прийшли допомагати. Почали розбір з тих конструкцій, які грозили падінням, ті ж кирпичі, завалені вугли, щоб люди не пострадали в результаті вторичного обрушення. Зараз, виходить, розбираємо всі криші, оцінюємо стан сооружений, можливо ли дальнейшее их использование, либо они подлежат полному сносу. На соседней улице только крыши. Здесь. Дома все нормальные. Здесь один дом мы уже завалили, второй будем валить, подлежит сносу. За словами Едуарда Нехорошева, орієнтовно 8 будинків неможливо відновити. Але остаточно це стане відомо, коли відбудеться розбір дахів. І спеціалісти всередині будинку оцінять, наскільки зруйновані його конструкції. Нагадаємо, 25 травня о 5:13 російські війська запустили 4 крилаті ракети по Запоріжжю. Одну з них збило наше ППО. Згодом внаслідок ракетного удару, окрім будинків в приватному секторі, було пошкоджено один з торгівельних центрів міста в Олександрівському районі та інфраструктуру підприємства у Шевченківському. Дар'я Пасічник, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.